запаси води, їжі та ліків. Саме так підготувався до ймовірного підриву Запорізької АЕС житель Запоріжжя Роман Ніховський. Розповідає, більшу частину запасів зробив ще на початку повномасштабної війни, а потім просто оновлював провізію. А от медикаментами не запасався, проте отримав їх на роботі. Ну так, нам видавали йод, якісь там таблетки, якісь там відео там показували. Ну як, ну запаси ми і так робили, як ну війна, запаси повинні бути. Ну теж є йод, є якісь там такі заходи. Ну що, ну будемо тікати, а що ще робити? На відміну від Романа, Валерія Онищенко до можливої аварії на ЗАЕС не готується, проте за новинами слідкує. Моніторю, дивлюся, читаю. Телеграм-канали, новини по телебаченню. Ні, взагалі, навіть йоду немає. Чого так? Не знаю. Ну, що ми можемо зробити? Якщо воно все-таки взірветься, то взірветься. Ми нічого не зможемо повідомляти. Ніяк. Не на камеру адміністраторка однієї з запорізьких мереж супермаркетів розповіла, що наразі паніки немає, на поличках завжди є товари. Додає, підвищився попит на воду, проте це є наслідком спеки і відбувається щороку. Аналогічна ситуація і у запорізьких аптеках. Завідувачка однієї з них Світлана Лефіренко розповідає, ажіотажу та черг немає, фармацевти працюють в штатному режимі. Калію її купували за призначенням лікаря, кому потрібно. Населення проінформовано, тому ніякої не було ажіотажу. Дефіцитів ліків ніяких немає, маски є, респіратори частково є, ну, паніки нема. Вокзал Запоріжжя один майже порожній. В черзі на касу шестеро людей. Наталія Пінтеську з Нікополя. Жінка каже, нині мешкають на Буковині, до Запоріжжя приїхала в лікарню і знову повернуться назад. Ми зараз виїжджаємо і ми вже в безпеці. Я вважаю так. Але чоловік їде до Нікополя і буде там, і він вважає, що це все ну, надумано, якось наіграно, нервують людей. А я думаю, все буде добре. Люди все одно нервуються, і в нас в Нікополі вже запускають евакуаційний потяг, який буде їхати через Кривий Ріг. То вже хто так уже вірить, що це може статися, вони можуть виїхати. Ірина Сіра, жителька Запоріжжя, каже, виїжджає, але не через можливий теракт на АЗС. Просто виїжджаємо. Ми туди приїхали переселенцями, живемо на Западній Україні, сюди приїжджали к сину в госпіталь. Я дуже сподіваюся, вірю в те, що нічого не буде. Я, ну, поки від такий кусочок землі, такий, я думаю, що не буде. Сподіваюся на це. Нині ситуація на ЗАЕС стабільна і контрольована, та Запорізька область готова до будь-якого розвитку подій. Про це сьогодні повідомив голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко у Телеграм. За його словами, заживлення станції відбувається від резервної лінії. Є генератори, які зможуть працювати у разі необхідності. Рівень води у ставку охолоджувача Запорізької АЕС не змінився та становить 16,56 метра. Наталія Юр'єва, Олена Лисенко, Єлизавета Баздирєва, Геннадій Корчененков, Максим Савчук. Суспільне новини Запоріжжя.